Hello, friends. I am glad to see you. Я рада вас вітати, друзі. Сьогодні у нас не звичний урок, а справжній відеоурок. І протягом цього уроку вам доведеться виконувати такі дії: listen, repeat and have a talk. Слухати, повторювати і відповідати на запитання, розмовляти зі мною, наче ми з вами поруч. Домовилися? Let's start! Сьогодні ми почнемо з вами нову тему. І що це за тема? Як вона називається? Розповість нам Smiling Sam. My school. My school означає моя школа. Так, ми поговоримо з вами про школу, про шкільні речі та дії, які ми робимо в школі. Давайте з вами запам'ятаємо. My school. Тепер ви. My school. Моя школа. My school. Що ж, які шкільні речі ми беремо з собою до школи? Look, listen and repeat. Подивись, послухай і повтори. Для того, щоб вірно вимовляти назви шкільного приладдя, нам потрібно з вами потренувати деякі звуки. Наприклад, англійський звук п, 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 п. Він дещо більш зривний, аніж український, тому що коли ми його промовляємо, повітря різко б'ється у наші долоньки. Давайте потренуємося. П, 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 п. Добре, давайте тепер ви. А тепер спробуйте зробити цей звук ще більш дзвінкий і скажемо з вами б, б, б. Тепер ви б, б, б. Well done! Чудово! А тепер до нових слів. Book. A book. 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 A book. Pen. A pen. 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 A pen. Pen. Bag. A bag. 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 A bag. Bag. Pencil. A pencil. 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 A pencil. Pencil. Запам'ятали? Молодці! А тепер давайте пограємо в гру. Let's play the game! Я буду показувати вам малюнки, а ви, будь ласка, називайте, яку шкільну річ ви побачили. Yes, it's a book. A book. Yes,
It's a bag. A bag. Yes, it's a pen. A pen. Yes, it's a pencil. A pencil. Nice of you. Добре впоралися. А якщо ви так добре запам'ятали назву шкільних речей, то вам буде зовсім не складно зрозуміти мультик, який приготував для нас Смайлик Сем сьогодні. Він про одного хлопчика, який так хотів потрапити до школи, що йому навіть наснилося дещо про школу. Let's look and listen. Давайте подивимося і послухаємо. School tree. Come and look. A bag. A pen. A pencil. And a book. School tree. Come and see. All school things for you and me. Які ж знайомі слова ви почули у цьому мультфільму? Які назви шкільних речей? Чудово! А чи помітили ви, де вони росли у його сні? Так, на шкільному дереві. School tree. School tree. School tree. Щоб вірно сказати англійською мовою слово tree – дерево, нам з вами потрібно познайомитися з англійськими собачками. Адже англійські собачки також відрізняються від українських собачок. Як коли собачка українська ричить, давайте спробуємо разом. Р-р-р-р, такий звук. Р-р-р-р. Відчуваєте? Наш язичок наче боїться. Він тремтить у нас в ротику. Р-р-р-р. Ось так тремтить наш язичок. Йому дуже страшно. А ось англійські собачки, вони взагалі не страшні. І язичок їх не боїться. А тому, коли ми промовляємо англійський звук «р», наш язичок не тремтить. Для того, щоб вірно сказати англійський звук «р», ми з вами почнемо, як ми кажемо, український. «Р-р-р-р-р». Ось він, наш язичок, ось тут тремтить, тремтить, тремтить. І почнемо його в ротику, бачите, ось це зубки, ось наш язичок, почнемо його ось так піднімати. «Р-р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 -
р. Ось так кажуть англійські собачки. Тепер давайте ще раз повернемося до назви. Tree – дерево. Tree – school tree – шкільне дерево. School tree. Come and look. School tree. Come and look. Come and look. Приходь і подивись. School tree. Come and look. A bag. A pen. A pencil. And a book. School tree. Come and see. School tree. Come and see. Приходь і побач. Come and see. All school things for you and me. All school things for you and me. Всі шкільні речі. Для тебе і для мене. All school things for you and me.
Now, open please your workbooks at the page 13. Now, open please your workbooks at the page 13. Відкрийте свої друковані зошити на сторінці 13. Це там, де цифри 1 і 3 стоять поруч. Page 13. Сторінка 13. Ось перед вами наша нова тема. My school. І дерево, яке наснилося хлопцю із мультика. The school tree. Подивіться та назвіть, які шкільні речі ви бачите на цьому дереві. Now, listen and put the number. А тепер приготуйте свої олівці для того, щоб послухати та позначити номер. Я буду по черзі називати вам шкільні речі, які виросли на цьому дереві. А ви, будь ласка, ставте відповідний номер. So, listen and put the number. Number one. A book. A book. A book. Знайшли, де малюночок, що називає a book, і поставте, будь ласка, номер один. A book. Number two. A pen. A pen. A pen. Number two. A pen. Знайдіть малюночок, який відповідає назві a pen, і поставте біля нього номер два. A pencil. A pencil. A pencil. Number three. A pencil. Знайдіть, будь ласка, a pencil і поставте біля нього номер три. A bag. A bag. A bag. Знайдіть, будь ласка, малюнок a bag і поставте біля нього номер 4. Number 4. A bag. Тепер ви можете взяти кольорові олівці, розфарбувати шкільне приладдя за своїм смаком. І коли розфарбуєте, назвіть всі ці предмети окремо. А на сьогодні все. The lesson is over. Goodbye.